Привіт, друзі! Сьогодні буду робити ось такий ніжний і витончений пряничний топер «Рожевий фламінго». Для цього буду використовувати айсінг трьох кольорів – білий, рожевий і світло-рожевий – консистенції пайпінг. Основу імбирного пряника я вже залила білим айсінгом і дала йому повністю висохнути. Далі рожевим айсінгом починаю заливати ноги і шию фламінго. Завдяки тому, що айсінг консистенції пайпінг, тобто досить густий, фламінго буде виглядати дуже об'ємним. Але в роботі такий айсінг не дуже піддатливий, щоб з ним працювати, потрібен досвід. Він сам зовсім не розтікається, тому його потрібно постійно розправляти кінчиком кондитерського мішка. Потім білим айсінгом заливаю дзьоб фламінго. Світло-рожевим кольором заливаю низ тулуба. І далі почергово рожевим і світло-рожевим айсінгом роблю об'ємне пір'я. Для цього видавлюю айсінг і протягую його у вигляді краплі. На шиї роблю декор у вигляді крапок. В коментарях мене часто запитують, чому може відбуватися міграція кольорів, тобто один колір зливається з іншим. Причин міграції кольорів може бути декілька. По-перше, не можна заливати сусідню деталь, доки ще не висохла попередня. По-друге, якщо айсінг не свіже приготовлений, а полежав декілька днів в холодильнику, перед використанням його потрібно добре перемішати. По-третє, в приміщенні, де сушаться пряники, може бути підвищена вологість повітря. В такому випадку їх краще сушити в дегідраторі або в духовій шафі. На ногах фламінго роблю декор білим айсінгом. Коли я залила все пір'я, на тулубі роблю крапки рожевим айсінгом. Чорним айсінгом роблю око фламінго. Коли айсінг повністю висох, переходжу до промальовки фламінго. Рожевим кольором тонкою лінією навожу контури всіх деталей. До речі, і для промальовки, і для самого айсінгу я використовувала гелевий барвник Yerow колір Magenta.
Цей барвник недорогий, але він рідкуватий, тому витрати його досить великі, і я використовую його в основному для світлих кольорів. Кінчик дзьоба фламінго профарбовую чорним кольором. Далі контури всіх пір'їн профарбовую білим кольором. Ось такий красивий і ніжний пряничний топер в мене вийшов. Напишіть свої враження в коментарях від цього пряника. А якщо це відео вам сподобалось, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на мій канал.